Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. До вашої уваги найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. В Миколаєві тимчасово припинений рух трамваїв за маршрутами номер 1, 7 та 10. Причина – аварія на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Космонавтів. Там утворилось провалля на самопливному каналізаційному колекторі та зруйнувався каналізаційний колодязь глибиною 8 метрів. У прес-службі «Миколаївводоканал» повідомили, що аварія сталася через газову корозію бетону та динамічне навантаження на колектор. Провалля знаходиться поряд з трамвайними коліями, тому і призупинили рух електротранспорту. Аварійно-ремонтні бригади вже розпочали ліквідацію аварії. Орієнтовно роботи триватимуть 4-6 днів. А більше інформації у наших наступних випусках. Майже режим тиші. За минулу добу російсько-окупаційні війська один раз, але все ж таки гатили із заборонених типів зброї по позиціях українських захисників на сході України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Глабай. На Донецькому напрямку близько 3-ї години ночі ворог впродовж 45 хвилин вів вогонь по наших оборонцях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі населеного пункту Кам'янка. В результаті дій противника жоден український захисник не постраждав. На інших ділянках нашої оборони порушення режиму припинення вогню не спостерігалося. Миколаєві розробляють унікальний додаток для смартфонів, який допомагатиме батькам контролювати харчування дітей у школах. Спеціалісти IT відділу міськради вже отримали технічне завдання. Що це за додаток і як саме він працюватиме, дізнавалась Наталія Якобсон. Програмка виглядатиме як гра, адже додаток має бути простим у використанні, зрозумілим навіть першачкам, каже помічник міського голови Дмитро Григорів, який відповідає за його розробку. Після реєстрації дитячого аккаунта на телефоні батьки можуть позвонити дитину, попросити сфотографувати, чим тебе кормять в столовій сьогодні. Дитина фотографує на мобільний телефон їду, вибирає випадаючим, скажімо так, меню, скрол из стороны в сторону, фотографию блюда, на которое больше всего похоже, и, соответственно, сохраняет эту фотографию. Також дитина може оцінити страви за смаковими якостями і поставити під фотооцінку, після чого надіслати світлину батькам. З сумарного рейтингу фотографій цього блюда, дитина, зробленого за кілька днів, складывается суммарный рейтинг блюда, из суммарного рейтинга блюда может складываться суммарный рейтинг меню, которое будет подаваться в школе за тот или иной период времени, из суммарного рейтинга меню будет складываться суммарный рейтинг школ, который мы будем видеть в графической части. А поки мобільний додаток знаходиться в розробці, батьки оцінити страву в шкільних їдальнях можуть лише на вигляд. Для неї в буфеті має бути спеціальне місце. Принаймні, в школі номер 53 ми його знайшли. Є тут і меню окреме для учнів молодших класів, дітей пільгових категорій і групи подовженого дня. Кожен день у нас різні блюда, в тому числі каші, плюс пюре картофельне, плюс макарони. Компоти варимо, чаї. Компоти з ізюмом, сухофрукти, чаї, чаї з лимончиком. Поставка продуктів – філе куріне, говядина натуральна, не на кості, м'якоть. Потім є у нас тріска красна, остання поставка, і плюс печень говяжа. Сьогодні в учнів молодших класів на сніданок – рисова каша, печінкова котлета, салат з капусти та бутерброд. Дітей переважно таке меню влаштовує. Я кушаю ріс, котлету і бутерброд. Мені це подобається. Аріна Радевич навчається в першому В. Каже, що любить каші і котлети з бутербродами. Тож сьогоднішня страва заслуговує, на думку дитини, найвищого балу. Я дуже люблю котлети. І ще я люблю кашу. Я б поставила 12. Батьки учнів вітають подібну ініціативу міської ради. Вважають, що з часом мобільний додаток зможе вплинути на якість харчування дітей в кращий бік. Я, звісно, за правильне питання, за повноцінне, бо дитина, проводя в школі більше 6 годин, потребує поповнення організму вітамінами і відповідними елементами. Я думаю, що потрібно спробувати. Положительно оцениваю. Я считаю, это ее точка зрения, потому что мое мнение, а мнение ребенка – это прежде всего, и я очень за это предложение.
Поки додаток знаходиться в розробці, для його запровадження у школах необхідне розпорядження виконуючи обов'язки міського голови. До того ж, аби скористатися додатком, в кожної дитини має бути смартфон. А от чи зможуть це дозволити собі усі батьки? Наталія Якобсон, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві відбудеться передпоказ фільму «Міф». Стрічка розповідає про історію життя Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям та унікальним голосом. Ліспіктатер Сантерпель Агрофрака! Белісіма, браво, браво! Василь родом зі Львова, згодом переїхав до Франції. Там прожив 19 років. Коли в Україні почалась Революція Гідності, оперний співак з успішною творчою кар'єрою став організатором акції у Франції в підтримку українського Майдану. А коли в Україні розпочалась війна, чоловік залишив сцену та поїхав до рідної країни, долучившись до лав добровольців. 29 червня 2016 року Василь загинув від кулі снайпера на Донбасі. Сказав хлопці, я буду воювати разом з вами. Музичне оформлення для стрічки написали 4 композитори, серед яких Євген Гальперін, близький друг Василя. Когда ему заказывали в последний день оперу, ему нужно было выучить партию, которая учится за месяц, он ее учил за ночь. И рвался, и вот это вдруг он возгорался этим. То есть, в принципе, его привлекало всегда только сверхзадача. Історію про Василя, який поклав свій голос і життя у боротьбі за свою країну, глядачі побачать в 20 містах України. В Миколаєві благодійний показ стрічки відбудеться 30 січня в кінотеатрі «Мультиплекс» о 19:00. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в Києві до сторіччя бою під Крутами презентували художній фільм «Крути 1918». Фільм знайомить з історією реального бою, що стався на залізничній станції Крути взимку 18-го року. За словами режисера, в основі сюжету – любов. Історія двох братів – Андрія і Олексія Савицьких, які на тлі доленосних подій Україні закохуються у Софію. Більшовики підступають до Києва. 400 юнаків, серед яких і брати Савицькі, боронять країну та стають проти озброєного до зубів більшовицького війська. Коли занурюся в історію, в ситуацію, тогда и рождается образ, и мы вот много и долго обсуждали по каждому из персонажей и пришли к такому выводу, что вот червоне, красный, мы решили их вообще вычеркнуть. Никакого крупного плана у нас в кино нет, это только силуэты, только такие вот маленькие люди, а из злодеев всего лишь мы показываем трех героев. Зйомки фільму почалися у вересні 2017 року, а сама ідея з'явилась 10 років тому. Перший знімальний день проходив на території Національного парку Межигір'я. Здебільшого знімали у Києві. У зйомках брали участь близько 1500 акторів та 150 бійців Нацгвардії. Була проведена велика робота. З 2008 року створювався сценарій. Була перша версія, і більш робочою вона стала вже десь за рік до зйомок, коли я звернувся з цим сценарієм до Олексія і до Андрія Корнієнка. І ми вже почали рухати далі цей проєкт, додавати деталі, оживляти сценарій, наповнювати його новим змістом, новими персонажами. І, звичайно, ми намагалися відтворити історично все так, як було рівно 100 років тому. Виконавиця головної ролі Надія Коверська каже, що це її перша роль у великому кіно. Та грати було нескладно, бо вона багато в чому схожа на свою головну героїню Софію. Я була точно схожа зовнішньо, тому що Олексій розказав, він підбирав акторів, коли він дивився десятки людей, бачить обличчя і каже, ось це обличчя. А вже потім зустрічався, робив кастинги. І він мені сказав, тобі не потрібно грати обличчям, тому що в тебе обличчя, воно поза часом, воно не сучасне, тебе можна у середньовіччя поставити, можна у сучасні часи, а можна і 100 років назад. А от актор Андрій Фединчик розповідає, що було непросто. Зйомки тривали по 12 годин на день, тому навіть витворюючи події тих часів, розумієш, наскільки тяжко було зеленим, необстріляним хлопцям у бою 18-го року. Ми живемо в досить таких тепличних умовах, ніж тоді. І важкість була у тому, що це бойовий офіцер, він дуже сконцентрований на своїй задачі, і тому було важко тримати виправку, максимально
небагато рухів, певна така зібраність. У цьому була важкість тримати цю тремолу внутрішню. Ось, бо ми ж такі молодіжні люди, ми ось такі, а там він ось такий, він постійно зібраний. Цей фільм повинен привернути увагу усіх громадян України, адже розповідаючи про минуле, водночас говорить і про сьогоднішній день. У кінопрокат стрічка «Крути» 1918 вийде 6 грудня 2018 року, до Дня Збройних сил України. Оксана Борьба, Віктор Сніжко, Служба інформації за київським часом. Це були усі новини на цей час. Наша команда інформаційників бажає вам гарного дня і зустрінемось вже о 17:00.